Наступивши одного разу на мишу, ви можете спричинити землетрус, наслідки якого через глиб часу до самих підоснов похитнули б землю та долі багатьох. Зі смертю тієї самої однієї печерної людини мільярд інших досі ненароджених буде задушено прямо в лоні. Так в оповіданні Рея Бредбері застерігає Тревіс мисливців, що подорожують у часі. Я думаю, вам знайомий ефект метелика математика Едварда Лоренса і, мабуть, гра «Польовий шпиталь. Історія доктора Тейлора» дуже добре демонструє цей ефект. Гра пропонує нам розкрити історію доктора Тейлора. Для цього для нас розсекречують в архіві матеріали його справи. Та ми не просто читаємо матеріали, а немов проживаємо рік разом з доктором. Одразу ми дізнаємося, що лікар Роберт Тейлор молодший – один з трьох братів. Його брати Джон Тейлор та Альфред. Ми переживаємо разом з Робертом Тейлором молодшим, лікаром 3-ї медичної бригади, 12 днів на фронті. Перед нами неодноразово постає складний вибір – врятувати людину чи відмовити, оскільки ми обмежені кількістю місць у шпиталі. Перед нами неодноразово постають інтриги. Інтриги можновладців, пов'язані з кількістю місць, інтриги керівництва, пов'язані з пожежею. Залежно від нашого вибору, ми можемо або врятувати майбутнього мера, або посприяти вивченню вірусного захворювання, або добитись справедливості задля тих, хто її так довго чекає. Ми можемо вибрати, кого лікувати за станом хворого, або за його досьє. Ми можемо відмовляти тим, у кого заплямована репутація, навіть якщо це наклеп. Ми можемо не лікувати нікого, навіть себе, і збожеволіти. А можемо залишати вільні місця, і нами зацікавляться спецслужби. Ми можемо врятувати сім'ю, а можемо дізнатись про таємні сімейні зв'язки. Можемо нажити ворога, а можемо знайти друга. За 12 днів, які ми проживаємо Робертом Тейлором молодшим, ми переживаємо десятки доль. І не просто переживаємо, а вирішуємо. Ми вирішуємо, яким стане світ, кого ми врятуємо, а кому відмовимо. Ми можемо піти на компроміси із совістю, щоб врятувати більше людей. А можемо, ризикуючи найдорожчим, намагатись добити справедливості. Польовий шпиталь. Історія доктора Тейлора. Це гра, де кожен вибір має значення. Навіть той, який здається помахом крила метелика.